Дорога Славутичська родина, шановні славутичани та гості міста, сердечно вітаю вас з днем народження нашого улюбленого Славутича. За свою недовгу історію ми пройшли чималі випробування. Починаючи з Чорнобильської трагедії, ліквідації наслідків аварії, відновлення роботи енергоблоків, а далі дострокова зупинка станції, а далі зняття з експлуатації. І новий етап створення і встановлення атомремонт-сервісу. Нові інвестиції, нові проекти, нові підприємства в умовах спеціальної економічної зони. І Славутич продовжує рух, і Славутич розвивається. Новітня історія Славутича – це, безперечно, арка, це новий безпечний конфаймент. Унікальний проект, грандіозний проект, немає аналогів в світі. І всі ми були до того причетні. Арка зайняла своє проектне положення, провела випробування 72 години безперервної роботи. Буде введена в експлуатацію. І що далі? А далі нові випробування, нові виклики. Та я переконаний, що ми переможемо і знову досягнемо успіху. Бо ми громада, бо ми і є Славутич. Сьогодні українське суспільство продемонструвало шаленне бажання змін. Змін заради простого, заради покращення якості життя кожної людини. Якості добробуту і комфорту, якості послуг, якості медицини, захисту, соціального захисту населення, людей, які того потребують. Наша молодь хоче сучасної, конкурентної системи освіти. Але найголовніше, ми хочемо бути впевненими в завтрашньому дні. Ми хочемо мати достойну заробітну плату в себе, тут, вдома, в Україні, в Славутичі. Не шукати її за кордоном, не дивитись в інші країни, не рахувати іншу валюту. І все це ми можемо зробити, тільки об'єднавшись. Тільки разом, вся Україна, вся громада, ми досягнемо успіху. Я хочу подякувати всім нашим партнерам і кожному славутичану за цей рік для міста. Я хочу побажати вам добробуту, злагоди і щастя. А найголовніше, хочу побажати, щоб ми не втратили те, що в нас є. Ті наші відносини і прості речі, про які ми інколи забуваємо. Любов, дружба, взаємоповага, толерантність і вірність. Я вітаю вас святом, я вітаю вас з днем народження міста. Славутич, далі буде, все тільки починається. Святом!